Кілька місяців в Україні діяла заборона на проведення чемпіонатів. Лише нещодавно їх відновили, проте організують змагання у тих регіонах, де ситуація є відносно спокійною. У першому офіційному відкритому чемпіонаті Волинської області із плавання, який відбувся у Луцьку, узяли участь спортсмени із різних регіонів України. Ну а хто став кращим, знає Ольга Яцюк. Близько 150 спортсменів з Полтави, Києва, Харкова, Житомира, Кривого Рогу, Дніпра, Рівного змагались за звання кращих. Причому тут зібрались плавці вищої спортивної майстерності від 14 років і старші. Представництво дуже велике, дуже серйозне. У нас тут багато майстрів спорту України, багато чемпіонів та призерів чемпіонатів України, рекордсменів чемпіонатів України, рекордсменів, вищих, які встановили вищі досягнення України. Тому представництво і рівень спортсменів, він дуже є високим. Ми перебираємо функції фактично центральних органів Києва нашого, да, і проводимо, стараємося на місцях проводити ці старти, де трошки нас якби спокійніше. Розпочали змагальну програму із найкоротшої 50-метрової дистанції, яку спортсмени долали вільним стилем. Це найдинамічніший вид, де виступає максимальна кількість учасників. Серед дівчат один з найкращих результатів показала Софія Шишка з Кривого Рогу. Дівчина пропливла басейн у дві сторони за 27,90. Хочу попасть на чемпіонати Європи, міра і йти далі, але поки що чемпіонка України, на цьому поки достатньо. Басейн прекрасний, спасибо большое, що нас прийняли, що допомагають нам, дають воду, можливість тренуватися і продовжувати далі своє хобі. Серед юнаків першим фінішував в останньому запливі, де стартували найсильніші плавці – Володимир Штанько з Полтави. Він є майстром спорту України і до цього звання йшов 12 років. Сьогодні його результат на 50-метрівці становить 22,78. І хоча це не найкращий час у спортивній кар'єрі, проте виступом задоволений. В Луцьку я вперше, гарне місто. Дистанція взагалі не, ну, непоганий час показав. У мене краще 22,37. Сьогодні показав 22,7. Вважаю, непоганий час. Уже рік живе і тренується у Луцьку спортсменка із Чернівців Олена Шахрай. Дуже подобається дівчині цей басейн. І саме тут вдається показати високі результати. Ці змагання були дуже відповідальними для мене. До них я поставилась відповідально і фінішувала першою у своєму запливі. Серед луцьких плавців особливо вирізняється Іван Гарбарчук. За два дні йому вдалося перемогти у трьох видах і в одному посів друге місце. Враховуючи, скільки часу я затратив на цю підготовку до змагань, то мені дуже влаштовує даний результат. Порівнюючи результати з міжнародною ареною не сильно, я би був, так би мовити, займав пальму лідерства, але все ж таки на етапі волинських змагань, всеукраїнських змагань, я думаю, що це поки що достатньо. Хлопець виступає на різних дистанціях, тому тренується дуже багато, аби у кожному виді стати кращим. І зараз готується до відповідального старту у юнацькому європейському олімпійському фестивалі, який відбудеться уже за 3 тижні. Я спеціалізуюсь, так би мовити, на середніх дистанціях і дуже великому різноманітті стилів. Тому я трачу в середньому по 5 годин плавання в день у цих реаліях, які зараз є, для мене це достатньо. Продовж останніх 2 місяців на базі спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву тренуються кращі спортсмени з північних та східних регіонів України. Їх забезпечили усім необхідним, аби вони не переривали тренувального процесу і могли якісно підготуватись до відповідальних міжнародних стартів. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.